шановні колеги, я дякую вам за те, що сьогодні, в День цивільного захисту, ви вчасно евакуювалися з закладу. Ви організовано пройшли колоною в те місце, яке було завчасно визначено для евакуації педагогічного та навчального колективу закладу. Ви молодці! Різні пожежі є, наприклад, пожежа там 5 метрів квадратних, там горить там такий невеличкий кусочок. А буває, горить ціла квартира, будинок. Соловйова Ірина Миколаївна, я заступник директора школи номер 22. Дітей ми не попереджаємо про те, що буде евакуація відбуватись. Намагаюся зробити це на початку року, в кінці уроку, для того, щоб побачити, як відкриються евакуаційні двері, як будуть ключі шукатись старшими людьми, тому що ключі знаходяться на певних місцях.